Смертельна троща у Криму і знову з вини російських військових. У камуфльованої вантажівки відмовили гальма. Урал вилетів на площу Захарова у Севастополі та врізався одразу в 10 машин, тролейбус та хлопця на самокаті. Останній загинув на місці. Відомо про 2 постраждалих – це 8-річна дівчинка та 40-річна жінка, які були пасажирками машини, якій не пощастило стати на шляху тентованого Урала окупантів. Відео підтвердження трощі, що сталося напередодні з вини російських окупантів, також шириться у кримських спільнотах. На кадрах Ялтинська об'їзна у Сімферополі. Російський бронетранспортер виїхав з колони техніки на зустрічну смугу, переїхав білий легковик і помчав далі, навіть не зупинившись. На диво водієві понівеченої машини вдалося вижити. Ешелон російської військової техніки пронісся у бік Євпаторії. Свідок повідомив про це нашим колегам з Суспільного Крим. Йдеться принаймні про 12 залізничних платформ. Принаймні стільки зафіксовано на кадрах місцевим жителям. Видно причіпні зенітні установки ЗУ С-60. Серед іншого гаубиця Д-30 калібру 122 мм. Куди саме тягнуть зброю – невідомо. Один з головних пропагандистських форумів «Морський тиждень» скасували. Окупаційна влада Севастополя пояснила перестороги заходами безпеки і дослівно обставинами, що склалися. Що це означає по-людськи, пояснити не змогли. Щороку російські можновладці та гауляйтери збиралися на «Морський тиждень», щоб обговорити суднобудівництво, ремонт кораблів, оборонні замовлення та геополітику. Тепер самовпевнено оголосили про перенесення так званого Міжнародного морського бізнес-форуму та Севастопольського військово-морського салону на 2024 рік. Перед тим, через загрозу терактів і диверсій, окупантам довелося скасувати паради та ходу безсмертного полку. Окупанти збираються пограбувати Херсонес Таврійський, поки готують документи для вивезення експонатів з музею-заповідника, інформує Центр національного спротиву. Зазначається, що окупаційна адміністрація музею готує фейкові акти передачі на реставрацію для подальшого експонування за межами музею 300 тисяч експонатів. Поки невідомо, кому саме передадуть фонди, кажуть у Центрі нацспротиву. Але ясно, що вестимуть за межі Криму до Росії. Йдеться про пограбунок основного фонду, а загалом на початок окупації в музеї зберігалося 500 000 експонатів. Нещодавно росіяни незаконно розкопали у Херсонесі кам'яний мавзолей античних часів. Російський слід, місцеві запроданці, сепаратистські гасла і усе це за 6 років до неприкритої окупації Криму. Саме 5 липня 2008 року на Гравській пристані Севастополя місцева російська агентура влаштувала шабаш навколо українських військових моряків. Вони оберігали меморіальну дошку, яку встановлювали до 90-річчя підняття синьо-жовтих прапорів над Чорноморським флотом. Обурилася група людей з георгіївськими стрічками та триколорами. Невдовзі зав'язалися сутички. А тепер носіть мене на руках! Носіть! Заворушення провокували представники організацій «Руський блок» і «Руський вибір». Вже тоді, у 2008 році, вони закидали сепаратистські наративи про так званий «Руський город». Врешті місцевий сепар-актив таки дістався таблички, від якої в них так припікало. У боротьбі з пам'ятним знаком натовп ледь стримував екстаз. Тоді дошку повезли на катері люди з російськими прапорами та викинули в море.
Затримані майже на гарячому Дмитро Соловйов, Анатолій Марета та Олександр Караваєв за кілька днів вийшли під заставу близько 17 тисяч гривень кожен. Знищена ними дошка коштувала близько 16 тисяч. А ось одного з організаторів заворушень Сергія Толмачова відпустили під заставу лише 850 гривень. Під арештом посидів хіба один з лідерів організації «Руський вибір» Олександр Данилов. З шабашу 5 липня окупаційна влада затято прагнула зробити культ всебічної підтримки севастопольців «Русского міра». Утім, жодних масових заходів на згадку тих подій зібрати не вдалося, а тепер і тривожно. Бо міф про город русських моряків чим далі крихкіший. З кожним вибухом на залізниці, займанні нафтобаз чи несподіваних візитах морських дронів. Росію визнано спонсором тероризму, а вагнерівців – терористами. Таке рішення ухвалила парламентська асамблея ОБСЄ, повідомила народна депутатка Євгенія Кравчук. За її словами, у підсумковій декларації йдеться про те, що тероризм становить одну з найбільших загроз міжнародному миру і безпеці. А дії приватної військової компанії «Вагнер» від імені російського уряду підпадають під ознаки тероризму. До всього наголошується, що ватажок росіян Владимир Путін особисто визнав, що найманці повністю фінансовані Росією. The resolution is agreed to.